Цитував вам закон, чинний закон української держави. Мені кажуть, що я говорю неправду. Вы можете цитировать тот закон, который будет принят до 31 декабря. Слухайте, я бачу, як іде логіка поступок. На превеликий жаль. Слухайте, я ще, крім всього іншого, є аналітик. Якщо ми нас зібрали сюди, щоб ми говорили про те, що є на сьогоднішній день, то ми маємо говорити про те, що відбудеться сьогоднішнього дня. Нас зібрали говорити про форму Штайнмайєра. Оскільки Штайнмайєр від своєї форми відмовився, пункт перший, оскільки вона ніколи не була підтримана офіційно в нормандському форматі, пункт другий, тоді давайте йдемо додому, розходимося. Нема про що говорити. Ми говоримо тут як аналітики, які мають зобразити, є загрози чи нема. Ведучі нам поставили це питання. Це перемога чи зрада, чи є загрози, чи це будуть успіхи. Ми відповідаємо на це. Чому ви кажете говорити про те, що було? Про те, що було, я можу розказувати. Я дуже багато знаю речей, які були. Крім всього іншого, коли ми говоримо про те, як там Зеленський, чи хтось має з Путіним спілкуватися, я не думаю, що хтось з вас мав досвід годинної розмови особисто з Володимиром Володимировичем. А я мав. І я мав дуже добре спілкування з кількома президентами України, які мали дуже довгі, важкі переговори з Путіним. Я з перших рук теж знаю, що це таке спілкуватися з цією людиною. І як таких людей, як Зеленський, він його має через коліно одним помахом.